академічний театр музики, пісні і танцю «Зоряни» репетирують український народний танець «Воротар». Керівниця колективу розповідає, чи вплинув карантин на їх роботу. Якщо хтось щось десь відчув, якісь недомагання, ми відпускаємо зразу додому. Поки що в нас таких немає, і ми раді від того, тому що, знаєте, це колектив, це спілкування, вони ж і виходять. Ми ось зараз, бачите, в колективу немає свого репетиційного залу. Ми на сцені весь час. А тут, знаєте, і, як казав, і проходить і сквозняки різні, і все, тому дуже важко. Репетирують музиканти академічного театру музики, пісні і танцю. Головний диригент Микола Кваша говорить, карантин ніяк не вплинув на роботу. Так нічого для нас не змінилось. Ми як працювали, так і працюємо. Так що, поки що у нас всі здорові. Тут миють, все тут провітрюється. Через десь 40 хвилин ми робимо перерву. Потім опять. Інструменти дезінфікують, розповідає артистка оркестру Алла Маковецька. Ці пшикалки, дезінфектори, серветки спиртові. Для цього є, є маски, нам видавали. Поки йдуть репетиції, прибиральниці філармонії роблять пологе прибирання. Двічі на день, каже інженерка з охорони праці. З обробкою робочих поверхень, починаючи від ручок дверей, закінчуючи туалетними кранами і всім іншим. Потім у нас закуплено і забезпечено всіми дезінфікуючими засобами. Придбані і роздані кожному члену колективу маски, також термометри для того, щоб моніторити температурний режим. Розроблені пам'яточки для профілактики і як захистити себе від вірусних інфекцій, які є у кожного на робочому місці. Через карантин перенесли 8 комерційних концертів. Для нас це, можна сказати, трагедія, тому що кожен концерт – це, власне, наш заробіток. У філармонії є щомісячні витрати, і це близько 100 тисяч на місяць філармонія витрачає, щоб перекрити там певні послуги. Да? І комунальні послуги, і ремонт транспорту, і аранжування творів. Тобто вся, весь механізм, всі процеси, які відбуваються, вони, знову ж таки, не безкоштовні. Тому оплата телефонів. Розповідає, як зміниться заробітна плата працівників. Щомісяця у нас є доплата і преміальні. Це визначається понад нормову роботу. Якщо у нас план перевиконаний, то є підстава для того, щоб людям виплатити преміальні. Враховуючи, що в цьому місяці не було понад нормової роботи, то, власне, і преміальних також не буде. Але певні доплати, збереження заробітної плати – все залишається в силі. Концерти, що відмінили, перенесли на квітень та травень. Коли відбудеться перший концерт, поки не знають. Анастасія Ковальова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.